Я не підтримую відміну, я за парад, тому що це одна з демонстрацій сили і міці наших військ, тобто проти агресії Російської Федерації на Сході і в Криму. Парад для мене – це демонстрація військової співдружності між підрозділеною. Тобто, це сила і міць нашої армії, це спосіб демонстрації новітніх військових напрацювань в галузі побудови новітніх видів озброєння. Це, крім того, в лавах військовослужбовців, які крокують на параді, йдуть найкращі представники військових частин. Крім того, в лавах, власне кажучи, йдуть і душі загиблих солдат. Це демонстрація сили і єдності, в першу чергу.